Посилити тиск на Росію обіцяють Сполучені Штати. Про це під час телефонної розмови Порошенко сказав віце-президент Джо Байден. За його словами, наступи російських терористів треба якнайшвидше зупинити. Заяви про засудження агресії Кремля лунають з усього світу. Утім, в Україні переконані, час заяв давно минув. Необхідні конкретні дії. Віце-президент США Джо Байден у телефонній розмові з Порошенком пообіцяв посилити тиск на Росію. Про це повідомляє прес-служба Білого Дому. Байден також засудив атаки та насильство у Східній Україні, влаштовані проросійськими терористами, які розпочали військовий наступ на різні міста регіону. Засудив ракетний обстріл Маріуполя і генсек ООН Пан Гі Мун. Він додав, що безвибірковий обстріл житлових районів є порушенням міжнародного гуманітарного права. Пан Гі Мун закликав всіх подвоїти зусилля задля дотримання Мінських угод. Ми засуджуємо вчорашній односторонній вихід лідерів бойовиків з угоди про припинення вогню і особливо провокативні заяви про намір захопити більше територій. Це є подальшим порушенням їхніх зобов'язань за Мінськими угодами. Латвія терміново скликає Раду ЄС через атаку на Маріуполь. Балтійська країна, яка наразі головує в ЄС, засудила цинічні дії бойовиків проти цивільного населення на сході України. МЗС Латвії наголошує, Росія не зацікавлена у мирному врегулюванні конфлікту. Запропоновані Росією мирні ініціативи та участь у багатосторонніх переговорах, вочевидь, були тільки маскою та імітацією діяльності. Організатори агресії мають усвідомити, що міжнародна спільнота рішуче і жорстоко відреагує на подальше загострення конфлікту. Тим часом російська делегація заблокувала заяву Ради безпеки ООН щодо ситуації у Маріуполі. У документі, текст якої не дозволила прийняти Росія, засуджувалася заява глави бойовиків ДНР Олександра Захарченка, у якому той оголосив наступ на Маріуполь. Раніше дії Росії вже засудили у ЄС. Глава європейської дипломатії Федеріка Могеріні наголосила, за час конфлікту загинули багато невинних громадян. Екс-прем'єр Швеції Карл Більд засудив ракетний обстріл терористами Маріуполя та не виключив, що Росія готує новий наступ. Посол США в Україні заявив, що це частина загального наступу російських сил та повне порушення Мінських угод. Джефрі Пайет висловив припущення, що це зробили за підтримки Росії. Глава МЗС Литви заявив, що Росія затягує час та використовує переговори, щоб збільшити підтримку терористам. Про це Еліна Слінкявічус написав у своєму твіттері. Війна проти України триває. Терористи обстрілюють Маріуполь. Час для розмов Росія використовує для підтримки терористів. Росія обрала ізоляцію та санкції. В українському МЗС нині стверджують, що світове співтовариство має не обмежуватися заявами, а спільно змусити Росію припинити підтримувати тероризм в Україні. Марія Клюк, ТВА.